1 грудня відбулося перше засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Очолила її роботу голова комісії Людмила Бандурко. За її пропозицією, члени комісії і обрали заступника голови комісії та секретаря. Ці обов'язки поклали відповідно на депутатів Анатолія Стригуна та Романа Грушу. Після вирішення організаційних питань члени комісії оперативно почали розгляд земельних питань. А їх за час протистояння депутатів та міського голови попередньої каденції накопичилося чимало. Цього дня члени комісії рекомендували сесії надати дозволи на розробку проєкту землеустрою для виділення земельних ділянок під індивідуальну житлову забудову, в тому числі і учасникам АТО. Підняли питання і майбутньої перспективи кооперативу «Довжик». 20 років «Довжик» роздали людям, і всі бояться там будувати, тому що реально. Хтось один, там дві хати буквально, чи три. Ми ближче туди до нас. Да. Тому що людина знає, в полі побудуй. Ти ж сам не протягнеш туди, ні газ, ні чого. Тут, в принципі, колись треба було б розглянути, бо це 20 років проблема. Може, все-таки якась програма, щоб, знаєте, як черкаси зробили. Вулиці нарізані, протягнуте освітлення, там, вода, ну, каналізація, там, ну, таке, комунікація. І люди б тоді щось би реально будували. Бо так в полі, ну, вони бурячку, картоплю садять там, де і все. Ми просто неефективно використовуємо такі, воно ж до міста приєднано не просто так. Щоб картошку садити. Можливо, просто підняти, ну, колись це, я розумію, що... Щоб вони могли якось робити. Так, хоча б електроенергію там, ну... Я правильно кажу, тому що оці такі, що всі так само, всі да. В одиночку вони, ну, ніхто, об'єднатися дуже важко людям. Якби міська рада з чимось допомогла, там, здвинути це питання. Також учасники першого засідання профільної депутатської комісії з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування радилися, як зробити так, щоб місто виглядало охайнішим і було чистішим. Вирішили з допомогою батога та пряника починати треба з центральної частини Сміли. Ну, територія до дороги повинна, ну, прибиратися, знаєте, як на заході Германії. В 6 ранку проснулися, з милом помили тротуарчик. Все чистенько і всі живуть. Тому що комунальник, понятно, не встигне все місто прибрати. Бо ми як зробимо центр от міста нас, таким гарним, красивим. Ігор Степанович, зараз задача от екології, інспекції з екології, вона от якраз покликана на те, щоб не просто, ну, це каральний відносно орган, але ж ті ж самі німці наводили порядок 10 років. Вимагати дотримання порядку. Да. Якщо кожен власник біля себе прибере, це вже буде величезна справа для міста. А комунальник вже всі інші території вже. До 10-го року було положення про благоустрій, воно і зараз є. Раніше всі ж брали землю в обріз. От магазини, всі ці, скажімо, навіть термона, свердлова. От з магазина вийшов, там ступенечки, все. Ми в положення це змінили. Якщо ви пам'ятаєте, ми додали до дороги всі. Фасади повинні прибирати до дороги. Ну, сміттєві урни повинні стояти там. Бумбочки, і прибирання цієї території. Ми розширили просто зону цього обслуговування, за яку ми можемо виписувати адмінштрафи. От інспекція може кожному припис дати, якщо сміття це отут. Це комерції касається, так? Та всіх стосується. Я вам скажу, навіть приватний сектор, якщо поїхати на вулицях у нас, є щебінь, ну, щебін, там пісок лежить, куча якоїсь цегли, може. Маса людей, ну, вже десятками років, знаєте, перед двором понасипають. Ну, це теж неправильно. Це все справляє враження про якийсь, ну, про порядок в нашому місті. Тому інспекція з екології, от ми зараз намагаємося їх розкрутити, щоб вони якраз цим займалися. Почати з центру міста. Да. Все, що не приватне, за забором, да, вже ми явно, ну, мало ли, людини немає грошей, ми не можемо заставити там той будинок розваляти чи побудувати новий, а хоча б прилеглу територію, це треба навести порядок. Говорили і про долю залишків колишнього кінотеатру на вулиці Соборній, що нібито власниця продала. Вся інфраструктура, найкраща інфраструктура міста була розподілена між бізнес-елітами там того часу. І, на жаль, от такі кінотеатри, які забрали її там за безцінь, да, взяли зобов'язання на себе, що вони там побудують якийсь певний об'єкт, який буде вписуватися і в дизайн міста. І, там було збереження спеціально, ну, да, профілю, да, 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 було, да, мова. І що ми бачимо? Ми бачимо руїни, які ніхто не несе за це відповідальність. І, на жаль, ця тенденція, яка вона постійна, вона це. Тому давайте, можливо, повністю вивчимо це питання. Якщо передаємо, ми зараз уже воно знову перепродалося, щоб воно не змінило, напевно, і цільове призначення, яке було, тому що я так розумію, що там була. Ви були тоді? Так, там мова йшла про торговельно-розважальний центр з кінотеатром. Він був перепроданий 3 рази. Ми тоді, коли виясняли це питання, от, але ж це добропорядний набувач, да? От скажемо, у нього ніяк не забереш. Він купив. В процесі перепродажу обов'язковість уже збереження спеціалізації зникла, як правильно Степанович каже. І останній власник каже, у мене немає ніякої спеціалізації, тут не написано. Я купив об'єкт, хочу будувати те, що хочу. Відсудити ми навіть не зможемо те збереження спеціалізації, воно замилене оцими перепродажами.
Ну, як би ми не судились там. Але як мінімум ми можемо розглянути, що там зараз планується? Ну, може, ну, можемо затормозити, але ж смисл. Чи є сенс тормозити? Яким є нинішній стан справ з цією ділянкою, пообіцяли додатково вивчити і обговорити на наступному засіданні. Загалом, за заявами громадян, члени комісії цього дня розглянули і проголосували більше 200 проєктів рішень.